Як ви вважаєте, в сьогоднішній грі ваша команда себе повністю проявила? І чи все вдалося зробити сьогодні? Коли команда перемагає, це дуже добре. Тому я вважаю, що ми сьогодні гарно зіграли. Забили 3 м'ячі, могли забити ще парочку. Але 3 м'ячі дуже добре. Погано, що пропустили. Чи був у суперника шанс відігратись в сьогоднішньому поєдинку? Чисто теоретично можливо, тому що при рахунку 3-1 вони нас трішки піджали. Але ми виставили і кінцівку провели на своєму рівні. Які задачі у вас особисто і у команди на цей сезон? Хотілося потрапити до першої п'ятірки, а далі йти в вищу групу.